3 березня у спортивній залі Білгород-Дністровського коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій зібралися любителі гри у волейбол. Тут відбувся турнір серед дівчат, присвячений Міжнародному жіночому дню. Проводять його вперше. Організаторами виступили комунальна установа «Спорт для всіх» спільно з районним оздоровчим спортивним комплексом. В соревнованиях приймають участь 6 команд. Це 4 команди з району, а іменно Ніколаївський сільський совет, Ніколаївська школа, Брітовська школа, Широковська школа і Випаснянська школа номер 1. І 2 команди з міста, це команда відділення «Спорт для всіх» і команда школи номер 6. Ці дівчата приїхали в Екерман з Миколаївки. Вони розповідають, що дуже наполегливо тренувалися, тому жадають отримати перемогу. Настроєні серйозно і хочемо побідити. Що для цього приїхали? Ми максимум усилий приложимо для цього. Всі, які є. Як готувалися? Як взагалі настроєні? Готувалися ми дуже добре. Ми стараємося, старались, коли готувалися. І зараз готові к побіді. Команди розділили на підгрупи. Дівчата з Бриттівки у першому колі отримали перемогу. Спортсменки розповідають, що суперниці доволі сильні, тому розслаблятися зарано. Готові, да, вирватися. Думаємо зайняти перше місце. Думаємо попасти в фінал СХТ з командою. І, мабуть, з випускним ще. Ну, а так, наша команда сильна і думаємо, що все вийде. Да, все вийде. На всі 100 готові. Мені кажеться, кожен силен по-своєму. Да. Ми не можемо сказати, хто сильніший, хто слабіший. У кожного своя ізюмінка. Да. Кожен грає по-своєму добре. Ви щось підготовили для фіналу? Да. Ну, настроєння, звісно ж, на побіду, да. І волнуємося, так і всі, мабуть. Да. Думаємо, що побідемо. Гра проходила до перемоги у 2 партіях. Кожна тривала до тих пір, поки одна з команд не набере 25 очок. При цьому різниця між набраними повинна бути не менше 2. Запекла боротьба тривала протягом усього турніру. Я смотрю, що боротьба проходить інтенсивно. От дівчатам подобається, от азарт вони мають до цієї гри. От думаю, що все пройде добре. И если им понравится, то в дальнейшем будем проводить эти турниры. Надо популяризировать волейбол в городе, в районе, так как соревнований по волейболу проводится очень мало. Вот. Решили провести, попробовать. А детей, которые хотят заниматься волейболом, много. За результатами турніру переможцями стала команда «Спорт для всіх». Вони і отримали головний кубок. За ними дівчата Білгород-Дністровської школи номер 6. Закрили трійку спортсменки з випускного. Далі місця розподілилися наступним чином – Бриттівка, Широке та Миколаївка. Лідерам вручили медалі та грамоти. Та без подарунків цього дня не залишився ніхто. Кожна збірна отримала торт. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.